Йосип Сліпий йшов вітати Івана Павла ІІ на престол, всі кардинали йшли вітати. Значить, який протокол треба клякнути перед папою, поцілувати перстень, тобто руку, і привітатися таким способом. До двох кардиналів Іван Павло ІІ не дозволив ні приклякнути, ні поцілувати перстень. Це до нашого кардинала Йосипа Сліпого. Він до нього сказав: я повинен перед вами клякати і вам цілувати руку. Коли помер Йосип Сліпий, Іван Павло ІІ приїхав попрощатися і поцілував руки. Аналогу такого, такої події, такого моменту в історії папів нема.